Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Шістдесят годин без перерви змагатимуться в лісі на Шумщині учасники теренової гри «Гурби Антонівці». Її щороку проводять на місці найбільшого бою УПА НКВС. Третій прокурор області за цей рік і другий за два тижні. Андрій Миколайчук очолив прокуратуру Тернопільщини. Дмитро Лабуткін – перший військовий журналіст, який зібрав документи про перебування російської армії на території Донбасу. У день вшанування журналістів, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки, з його колегами та матір'ю поспілкувалися наші кореспонденти. Шістдесят годин без перерви змагатимуться в лісі на Шумщині учасники теренової гри для молоді «Гурби Антонівці». Її щороку проводять в урочищі, де відбувся найбільший бій між УПА та НКВС 76 років тому. Цьогоріч на змагання приїхали 150 учасників з 15 областей. Їм від 18 до 29 років, розповів співорганізатор гри Тарас Мартинів. Як розпочиналася гра, Марія Котенко бачила. Перше завдання – зірвати пов'язку з усіх представників іншої команди. Ось таким показовим боєм учасники готуються до початку гри. Вони розділилися на дві команди – вовки та леви. У команді левів б'ється Катерина Корягіна з Краматорська. Дівчина вибуває першою. У мене була жовта пов'язка, тому я в команді левів. Мій супротивник був хлопець, він був дуже жвавий, але все пройшло дуже добре. У показовому бою перемогла команда левів. Так, ми перемогли, але особисто вбив 4 супротивників, але найбільший опір чинила дівчина. У команді вовків змагатиметься Віталій Олексин. Хлопець приїхав з Івано-Франківська. Каже, участь у грі бере вдруге. Потрібно тільки витримку і силу волі. Це спосіб випробувати себе. Ну і перевірити, на що ти здатен, тому що не кожен витримає 3 дні в таку погоду. Наше головне завдання – це знайти прапор і перемогти команду супротивників. Марія Борнік зі Львова тут вперше. Розповідає, про цю гру дізналась в соцмережах. Я побачила оголошення про те, що йде набір анкета «Гурби». Це я побачила ще в квітні місяці і зразу ж заповнила її і дуже чекала. Цього року через карантин приїхали вдвічі менше учасників, каже голова молодіжного націоналістичного конгресу Соломія Фаріон. Посилено карантинні обмеження, тому ми там учасники в масках. Пройти треба кілометрів більше, тому що треба обшукати всю площу. Кожен день учасники, я думаю, 20-30 кілометрів – це такі, які хто не в розвідці, а хто в розвідці – це навіть набагато більше проходить. Це такий вишкіл серйозний. Співорганізатор гри Тарас Мартинів каже, на змагання приїхали учасники не лише із західних областей, а й зі Сходу. На даний момент учасники є з більше ніж 15 областей України. Є і учасники з Донецької області, є учасники з Луганської області, Запоріжжя, Кіровоградська. Теренова гра «Гурби Антонівці» триватиме до 20 вересня. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Теренову гру для молоді «Гурби Антонівці» проводять з 2003 року. Організатори заходу – Міністерство молоді і спорту України та Молодіжний націоналістичний конгрес, каже Тарас Мартинів. З його словами, гра відбувається в лісі біля урочища «Гурби», що на межі Тернопільщини та Рівненщини. Там у 1944 році з 21 по 25 квітня був найбільший бій УПА проти НКВС. Сили та технічне забезпечення радянського війська були більшими. Тоді загинули близько 100 бійців УПА і понад 900 радянських солдатів. Стільки ж поранено, розповів Тарас Мартинів. 41-річний Андрій Миколайчук з Житомирщини став новим прокурором Тернопільщини. Його сьогодні призначила генпрокурорка Ірина Венедіктова. Він народився в Коростені Житомирської області. У 2001 році закінчив юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. З лютого 2002 року працював на різних посадах у військових прокуратурах Центрального та Південного регіонів України, Сил антитерористичної операції та Об'єднаних сил.
Зазначу, це третій прокурор області за цей рік і другий за два тижні. Попередній був Микола Петришин. Він працював на посаді 7 днів. Вчора він звільнився за власним бажанням. Призначили Миколу Петришина 10 вересня. 15 вересня він провів прес-конференцію, під час якої розповів, що працівники Служби безпеки України та інспектори Генпрокуратури перевіряли, чи святкував він своє призначення на робочому місці та чи вживав алкоголь у приміщенні прокуратури. Надав інформацію про це, повідомив у відео на своїй фейсбук-сторінці житель Бучича Роман Довбенко. Микола Петришин тоді це заперечив. З проханням прокоментувати результати перевірки в прокуратурі ми звернулися до Служби безпеки України. Там попросили написати інформаційний запит. Ми його написали. Відповіді ще не отримали. До Миколи Петришина обласним прокурором був Петро Бойко. Представили 3 січня цього року, розповіла речниця прокуратури області Леся Гурецька. У селі Біла Тернопільського району відкрили дитячий садок, який належить до проєкту «Велике будівництво». На відкриття приїхав президент України Володимир Зеленський. Дитячий садок розрахований на 120 місць. Його почали будувати в листопаді 2019 року. На будівництво пішло близько 40 мільйонів гривень, з яких 80% – кошти Державного фонду регіонального розвитку та 20% – з місцевого бюджету, повідомила речниця Тернопільської облдержадміністрації Ганна Василенко. За її словами, мета візиту президента на Тернопільщину – оглянути об'єкти першої черги великого будівництва. Також Володимир Зеленський відвідав водну арену Тернопіль. Її почали будувати у 2018 році. Висувальний канал довжиною 1500 метрів та шириною 80 метрів розташований поблизу села Біла. Цього року цей об'єкт також потрапив до великого будівництва. Коштує будівництво спорткомплексу майже 69 мільйонів гривень. Повністю завершити його мають у 2021 році, повідомив Володимир Зеленський. Під час зустрічі з журналістами президент розповів, що уряд виділив гроші також на добудову Гаївського мосту в Тернополі. Вчора наші депутати проголосували зміни до бюджету, виділено біля 200 мільйонів гривень. Ми починаємо будувати Гаївський міст. Тому я всіх і нас, і вас з цією перемогою вітаю. Гаївський міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманове-Коваль-Черніці-Теребличе. Його почали ремонтувати торік. Зведення мосту проводилося виключно за рахунок місцевих коштів без фінансування з державного бюджету. Загалом на будівельні роботи витратили близько 50 мільйонів гривень, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. У серпні міст відкрили після ремонту. Програма «Велике будівництво» – це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня цього року. Під час нього будують та ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони та дороги. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти з місцевих бюджетів. 6 жителів Тернопільщини, в яких був підтверджений ковід, померли через ускладнення. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, серед померлих є люди, в яких не було супутніх захворювань. В місті Чорткові чоловік 57 років, в Монастириському районі так само чоловік 57 років, жінка 56 років в місті Тернополі. Чоловік 76 років в Кременецькому районі і ще один чоловік в Кременецькому районі віком 82 роки, жінка 76 років в Гусятинському районі. На превеликий жаль, дещо помолодшили, якщо можна так, я перепрошую сказати, випадки смертей. І завчора ми маємо 3 смерті в віці старше 50. За добу на Тернопільщині COVID-19 підтвердили в 318 людей. Порівняно з учорашнім показником, кількість лабораторно підтверджених випадків зменшилася на 67 осіб, каже епідеміолог. За його словами, найбільше людей захворіли в Тернополі – 98, найменше – в Лановецькому районі – 2. Кількість нових хворих у кожному районі ви зараз бачите на карті.
За добу на Тернопільщині вірусологи методом ПЛР обстежили 998 осіб. Загалом, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили в 10699 людей, з них 4660 одужали і померли через ускладнення 128 людей, каже Володимир Паничев. У помаранчевій, а не в червоній зоні буде Тернопіль з понеділка. Проте Тернопільський район й надалі залишатиметься в червоній зоні карантину. Також там будуть Бережани, Заліщицький та Збаразький райони. Таке рішення прийняла сьогодні Державна комісія з надзвичайних ситуацій. Також червоної до помаранчевої перейдуть Кременець та Чортків, Бережанський, Борщівський, Бучицький, Гусятинський, Зборівський, Козівський, Кременецький, Лановецький, Монастириський, Підволочиський, Підгаєцький, Теребовлянський, Чортківський та Шумський район. Нагадаю, 16 вересня Кабінет міністрів змінив критерії, за якими тепер населені пункти вноситимуть до червоної карантинної зони. Тоді про це під час брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Встановлюватися цей рівень буде, якщо завантаженість ліжок буде більше 75% на території регіону протягом 5 днів. Поспіль. В такому випадку повинен бути встановлюватися червоний рівень епідемічної небезпеки. Окрім того, другий критерій, за яким він може встановлюватися, це перевищення середнього по країні рівня захворюваності на COVID-19 випадків на 100 тисяч населення за 14 днів більше ніж у 5 разів. Зараз ми говоримо, що ми не змінюємо ніякі умови адаптивного карантину. У нас діє адаптивний карантин на території країни, коли в залежності від епідеміологічної ситуації на території міста або району встановлюється різний рівень епідемічної небезпеки – від зеленого, жовтий, помаранчевий та червоний. 30 поліцейських з Тернополя поїхали на схід України. Як розповів командир роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль Віталій Цап, це 5 патрульних і 25 бійців роти особливого призначення Тернопіль. У зоні бойових дій вони будуть 2 місяці. Завдання, які буде виконувати підрозділ, це, зокрема, несення служби на стаціонарному блокпості, а також патрулювання населених пунктів з метою недопущення правопорушень та кримінальних злочинів, а також фільтраційні заходи щодо виявлення осіб, які причетні до незаконних збройних формувань, знаходяться в розшуку незаконного обігу вогнепальної зброї та боєприпасів, наркотичних речовин. Це третя ротація поліцейських на схід цього року. Перша була в лютому, а друга – в травні, розповів речник Нацполіції області Сергій Крет. У Тернополі волонтери Карітасу допомагають сім'ям, які залишилися без грошей через пандемію коронавірусу. Сьогодні пакунки отримали 2 тернопільські родини. Що в цих пакунках і хто ще їх отримає, розповість Любов Гадомська. Благодійну допомогу отримує родина тернополянки Ірини Деркач. Жінка має інвалідність та сама виховує сина. Розповідає, через пандемію залишилася без роботи. До коронавірусу я працювала 7 років, пропрацювала бухгалтером, достатньо заробляла, вкладала в дитину, в освіту, в розвиток, в спорт. Ну, я мала можливість, я не потребувала допомоги. А потім, коли почався той коронавірус, я втратила роботу. Ну, і мені було дуже важко, тим більше, що я є одинока мама, а допомогу одиноким матерям, тепер ми знали в соцслужбах, не дають, поки людина не буде працювати. І ми лишилися без засобів проживання, тому у нас виникла така потреба в цій допомозі. Тернополянка Олеся Радчук також одинока мама. Виховує сина з інвалідністю. Я є непрацююча мама, я доглядаю за дитиною, тому ми потребуємо такої допомоги. На протязі 3 місяців була нам надана допомога в продуктових наборах, в засобах гігієни. Соціальна працівниця Інна Марушинська розповідає, гуманітарну допомогу сім'ї отримували впродовж 3 місяців. Саме стільки часу тривав спільний проєкт Тернопільського та Встрічного.
Австрійського благодійних фондів «Карітасу». Допомога надавалася продукти харчування, побутова хімія і засоби індивідуального захисту. Ми розвезли 20 сім'ям дану допомогу. Це сім'ї, в яких діти навчаються в інтернатних закладах, також сім'ї, де є діти з інвалідністю, сім'ї, де є одинокі матері, які самостійно виховують своїх дітей, багатодітні малозабезпечені сім'ї. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний проєкт надання гуманітарної допомоги в час пандемії COVID-19 розпочався 22 червня і триватиме до 22 вересня. Його реалізували за фінансової підтримки благодійних фондів Карітасу Австрії та України. Яка вартість проєкту, організатори не повідомляють. Дмитро Лабуткін – військовий журналіст, який у 2015 році в окупованому Дебальцевому почепив на бронетранспортер синьо-жовтий прапор і зафільмував це. За словами екс-головного редактора телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» Івана Чміля, з 21 січня до 16 лютого, 5 років тому, Дмитро зібрав і передав документи про перебування російської армії на території Донбасу. Їх же потім застосували як доказ під час перемовин у Мінську. У день шанування журналістів, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки, із його колегами та матір'ю поспілкувалися наші кореспонденти. Оце справжній наш Дімочка. Веселий, життєрадісний такий, такий, як він був, і залишається. І всі його пам'ятають. Чоловік улипка називали його. Мати Дмитра Алла Лабуткіна пригадує, у дитинстві син хотів стати розвідником. От в нас, ну, ми проживали тут на території військової частини, і в нас там плац, і вони постійно хлопчиками маленькими марширували. Я думаю, що в нього вже з дитинства було, що він має бути не просто, от він журналіст, він міг поступити в Тернополі, він хотів бути військовим. А це фото вже дорослого Дмитра. Його зробили у день присяги на вірність українському народові, розповідає Алла Ілівна. Тоді, каже, Дмитро вступив до Академії сухопутних військ Львівської політехніки. Це кожному було, так зробили фотографію таку гарну, такий серйозний. Після закінчення академії Дмитра направили у телерадіокомпанію Міністерства оборони України «Бриз» у Севастополі. Це було у 2009 році, пригадує колега Дмитра, головна редакторка «Бризу» Аліна Деак. Він прийшов до нас молодим лейтенантом. Він прийшов зі своїм одногрупником, другом Павлом Парфенюком. Молоді, веселі, спраглі до знань. Він в роботі був дуже швидкий. Він любив швидко все організувати, щоб в нього залишився вільний час, який він міг би проводити з своєю дружиною, сім'єю, тому що він дуже їх любив. Телефон літав з одної руки в другу, зйомки назначалися, люди бігом передзвонювали, це все було моментально організовано. Після анексії Криму частина працівників «Бризу» переїхала до Одеси, серед них і Дмитро Лабуткін, розповідає його колега Тетяна Пічугіна. Ми бачились на пероні у Сімферополі, зраділи, що він там не лишився, зраділи, що він вивозить свою сім'ю. Він вирішив, якщо ми зараз залишимося там, то про що можна мовити, про яку армію українську далі буде йти мова. Іван Чміль був головним редактором «Бризу» у 2015-му, коли Дмитро, як військовий журналіст, поїхав на передову. Чоловік розповідає, Дмитро робив фото та відео того, що відбувалося у Дебальцевому, і передавав їх для переговорної групи у Мінську. Ніколи не відчувалося, що він там чогось боїться. Ні, він так завзято за це брався, і нормально, і сам знімав, і показував, і ми допомагали таким чином, аби світ і завдяки українським журналістам, телевізійникам, перш за все, дізнався правду про ці події. А це кадри останнього репортажу Дмитра. Їх він відзняв 5 лютого на передовій, а вже за 11 днів, 16 лютого, він загинув. Разом з групою Збройних сил вони потрапили в засідку. Про смерть сина Алла і Віталія Лабуткіни дізналися з інтернету. В Ютубі телекомпанія «Інкор» Луганська виставила ролик, де читають на фоні загиблих трьох військових українських, які вздовж залізничної колії знаходяться загиблими, читають документи нашого сина. У Дмитра залишилася донька Кіра. Напередодні його загибелі тоді 4-річній дівчинці наснився тато, пригадує мама Дмитра Алла Іллівна. Сказала, каже, мені приснився папа, що він сидить в темній кімнаті і скрізь стріляють.
І ми так надіялися, що він десь сховався, що дитині приснилось таке. Але вже син був в темній кімнаті. Зараз доньці Дмитра 10. Вони разом із мамою живуть в Одесі. То Кіра знає, що тато герой. В Кіри в кімнаті є куточок, де тато постійно. Вона дивиться на нього, він дивиться на неї. На Тернопільщині тіло Дмитра земляки зустрічали навколішки. Поховали його у рідному селі на Білокруницькому кладовищі 25 березня. На могилу до сина Алла та Віталій Лабуткіни приходять щотижня. За його смерті, коли він пропав, нам приходили чужі люди і казали, що Діма снився і кричав «Я живий». І ми так вірили, що треба шукати, він десь є, можливо, в полоні. Але це вже був такий останній крик людини, яка хотіла жити, бо він мав дуже багато планів. Дуже. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, щороку в третю п'ятницю вересня в Україні відзначають День пам'яті українських журналістів. Започаткували його у 2007 році з ініціативи Національної спілки журналістів України. У цей день вшановують пам'ять усіх журналістів, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.